Зухвале вбивство, яке сколихнуло весь регіон. Правоохоронці Дніпропетровщини затримали 33-річного зловмисника. Його підозрюють у вбивстві заступника міського голови Нікополя Віталія Журавльова. 8 лютого в Нікополі сталося вбивство заступника міського голови. Нападник здійснив 20 пострілів у потерпілого з автоматичної зброї та кинув автомобіль гранату. Після вбивства зловмисник закопав зброю у лісі. Кілька днів переховувався в орендованій квартирі, де його й викрили. Правоохоронці кажуть, до злочину він готувався кілька місяців. Чоловіка вже взяли під варту та повідомили про підозру. Той день жахом згадують місцеві. Я в 2 години вийшла воду, по воду, а тут повно всіх. А ось, де машина стоїть. То він там проживав? Да. Чиновника вбили дорогою на роботу. Близько 9 ранку, коли той щойно від'їхав від домівки, пані Любов почула чергу пострілів. Каже, що коїться, зрозуміла не одразу. Автоматна очередь була, я жалю, я ж розповідаю, що думала, що це може дрони збивати, думаю, може хтось щось скинув, десь сюди, я ж подумала, що дом десь горить, вийшла машина, горіла. Злякалася, серед білого дня, саме утра, дуже страшно. Рятувальники загасили вогонь, а правоохоронці виявили тіло Віталія Журавльова на водійському сидінні. Чоловікові було 59 років. Його колишній колега Сергій згадує, загиблий понад 20 років служив у підрозділах МВС України, мав звання полковника, а з вересня 2021-го обіймав посаду заступника міського голови Нікополя. Ми раніше працювали разом в громадській раді. Все. В громадській раді ми відслежували ці схеми, це був предыдущий мер. Збирали матеріали, подавали їх в правоохоронні органи. Та що могло стати мотивом такого зухвалого злочину? Версій може бути декілька, ділиться колишній колега загиблого. Що їх може бути мільйон і ціла вагон і тележка. Всі, починаючи від професійної діяльності, закінчуючи до того, що був колишнім працівником поліції. Правоохоронці кажуть, підозрюваний планував замах і на інших владців Нікополя. Нині ця інформація перевіряється. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».